Побачу. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Йдемо вже ми назад. Приїхались так. Слабенько, сніг величенький. Але нічого. Трошки будемо. У нас вулкан після відпуску. Когось побачу. Сто. Сто. Що там? Вперед. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Оп, оп. Вперед. Почистимо снігу, просідемо, їдемо помаленько. Давай вперед, вперед. Там хтось є, вулкан побачив. Сто. Хтось там є, хто там є? Вулкан побачив, я ні. Оп, оп. Давай, давай, давай. Сто. Вперед. Вперед, вулкан. Сьогодні прогулка класна, у нас по зимньому лісу, хоч зимовий ліс. Покажу вам красота. Ми їдемо помаленьку. Оп, оп. Вулкан у нас трошки віддихає, але нічого. Помаленьку пройдемося прямо. Прямо вперед. Вперед, давай, давай. Давай. Вперед, вулкан. Вперед. Давай, давай, давай. Тяжеловесик з нами наш ходить. Да. Вперед, вперед. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Вперед, вперед. Когось він чує, ну, я не бачу нікого. Будемо на ліс виходити уже з лісом. На ліс будемо дивитись тільки. Трошки пройдись, бо він уже під гору витягну. Ряд ли козульки буде. Ми вже трошки пошуміли. Провалилися. Яма не дуже великий зараз. І льод. Так що так. Будемо помаленьку з ним йти. Да, вулкан? Прямо. Прямо. Вперед. Вперед. Вперед, вулкан, вперед. Вперед, давай, давай, давай. Вперед, вперед, волкашка. Вперед. Сто. Так, дві косульки. Я на фасуця. Зніму для всіх. Медленно, щоб наконец-то ми їх побачили. Вони пасуться. Зараз вулкану буде медленно підходить. Я зменшу себе, покажу. Так на камеру. Там вони пасуться. Буде медленно підходить. Вперед, вулка. Вперед. Вперед. Так що так, йдемо медленно до косуляк, одна нас замедлила. Стала напроти, дивиться. Вон вони, зимовий роб сидять, красиво дивляться. На нас ще не чує. Так що підемо вперед, вперед. До них помаленьку. Будемо підходити. Стали. Одна нас замітила, друга також замітила. Цікаво, в яку сторону вони будуть бігти. Праву чи вліво. Вулкан ще їх не почув. О, красиві обігі. Так, одна почула і друга. Стоять, гарні такі. Вже ми їх, мабуть, в садочок вони втекли. Все, вулкан їх не бачив. В садочок вони... Тікли вона медленно по садочку поскакали, тільки попки білі видно. Так що на вечірній ми їх побачили пас, попаслися вони, побігли в садочок. Може і ми подивимося, зараз підемо в садочок, якщо ми їх ще в садочку побачимо, то може і покажу вам.
Так что так, да, Волка?